Дійсно, дуже актуально. Знаєте, ми всі добре знаємо, хто така Євгенія Олександрівна. І дуже добре присутні тут пам'ятають, якими шляхами здобувалися так звані звання в 30 років отримати народну артистку. Знаєте, це був такий ляпас нашій старій професурі. Це тим педагогам, які так і не дочекалися за попереднього керівництва академії, так і не дочекалися отримати ні звання професора, ні просто елементарне почесне звання там заслуженого діяча. І тут молода вискочка, знаєте, я перепрошую, отримує таке звання. Це тоді був багатьох шок, ви всі пам'ятаєте. От, і ну, вона, очевидно, вважає, що це дає їй підстави таким чином себе вести, і вона цим козиряє. Я думаю, що тут занадто багато уваги і занадто багато честі обговорювати ці речі. Мене дивує інше. Мене дивує якраз наша Верховна Рада. Скажіть, будь ласка, чи часто ви попадаєте на брифінг, маєте можливість попасти і виголосити якісь проблеми, які хвилюють нас усіх? Скажімо, той же закон про культуру, який недавно знову готувався, якому просто відсутнє слово «музика», елементарно. Закон про культури, музики не існує в ньому. Чи той закон про меценатство, якого чекає вже давним-давно вся Україна, і, мабуть, можливо, і не дочекається, тому що скоро взагалі і музика українська, і взагалі мистецтво просто рухне, просто пропаде елементарно. От. А тим часом наша шановна, пришановна депутатка, розумієте, замість того, щоб дійсно прийти в академію, замість того, щоб йти на контакт і робити щось доброго, робити те, що буде сприяти культурі, що буде сприяти нашій освіті. Я вже не говорю про те, що руйнується практично музична освіта в Україні. Нікому до цього діла немає. Ну, зато можна, як кажуть, провадити всякі брифінги і всякі інсинуації, виступи з приводу того, з приводу цього багна, інакше я назвати це не можу. От, і ще один такий факт про антиукраїнську діяльність Володимира Івановича. Значить, це смішно говорити, це навіть, я навіть не хочу це обговорювати. Але ми, як композитори, знаємо, і тут і Ігор Володимирович, і Леся Васильівна, і взагалі багато членів спілки є, і Леся Степанівна, і Мирослав Михайлович знає, що якраз Володимир Іванович постійно надає нам зали, і в нашій академії постійно звучить українська музика. Чи по лінії роботи наших кафедр, чи по лінії роботи просто концертного відділу академії, чи по лінії спілки, ми завжди отримуємо безкоштовно зали. В той час банери на філармонії Євгенії Басалерової, вони не зникають. Значить, на сьогоднішній день спілка композиторів практично змушена перервати всякі стосунки з філармонією, тому що українська музика більше не буде звучати у філармонії, на превеликий жаль, тому що такі орендні умови, такі гроші треба оплатити, які нам просто не під силу. В той час академія в особі Володимира Івановича і надавала, і надає нам зали, і малий зал академії, і великий зал для того, щоб звучала наша українська музика.